У світі кіно існує одразу декілька відомих тандемів режисер-актор. Тім Бертон і Джонні Депп, Мартін Скорсезе і Леонардо Ді Капріо. Схоже, у Джеймса Франко теж з'явився фаворит. Уже втретє він підписав на головну роль у своїй картині «Зірку голодних ігор» Джоша Хатчерсона. Новий проект отримав назву «Жахливий митець» і буде фільмом про фільм 2003-го «Кімната». Зйомки мають розпочатись цього тижня. А далі в нас одразу дві цікаві новини із кіно Всесвіту Марвел. Подивіться сюжет. Як виявилось, Райана Куглера не так просто заманити у свій проєкт, навіть якщо пропозиція надходить від студії Marvel. І ще на початку цієї осені кінобоси пропонували 29-річному режисеру підписати контракт, але переговори не завершились успіхом. Потім він був дуже зайнятий промо-кампанією свого останнього фільму «Крід». До речі, спін-офф легендарної франшизи про італійського боксера Рокі Бальбоа настільки прийшовся до душі критикам і глядачам, що вже активно обговорюється можливість продовження «Кріда». Куглер, як і Сільвестр Сталоне, цю ідею підтримує. Тож тепер слово за представниками Warner Brothers. А поки вони роздумують, студія Marvel робить другу спробу, аби вмовити успішного режисера очолити «Чорну пантеру». Самостійний фільм про нового героя фантастичного всесвіту має вийти на великі екрани у листопаді 2017-го. А до цього оцінити Чедвіка Боузмена у чорному костюмі та його надприродні здібності кіномани зможуть починаючи із травня наступного року. У картині «Перший месник. Розкол», де він приєднається до Капітана Америки, Залізної людини та інших. А от іншому герою Всесвіту Марвел стало тісно на землі і закортіло відправитись у космос. І не просто прогулятись, а вартувати галактику. Як заявив виконавець ролі Тора Кріс Хемсворт, він мріє потрапити до акторського складу сиквелу «Вартових галактики». Я би дуже хотів, щоб Тор потусувався із вартовими. Обожнюю цей фільм і уявляю, як їм було весело працювати. Я знаю, що у другій частині не буде жодного з месників, але це було б круто, розповів Кріс в інтерв'ю. Прем'єра стрічки «Вартові галактики 2» запланована на березень 2017-го, тож мало ймовірно, що творці погодяться змінити сценарій і дати змогу Хемсворту провести час із Бредлі Купером, Крісом Преттом, Зої Салданою та іншими. Але у майбутньому усе можливо, адже і месники, і вартові складають великий всесвіт супергероїв Марвел. І, як відомо, усі історії пов'язані. Щодо Тора, він та його молот продовжать захищати людство. Прем'єра третього самостійного фільму, який отримав назву «Тор Рагнарек», теж запланована на 2017-й.